Всім привіт, друзі, раді вас вітати. Як завжди, о цій порі цікава розмова з важливими людьми або важлива з цікавими, і так буде правильно. І сьогодні ми поговоримо з людиною, яка, ну, спочатку, я б сказав, цього широкомасштабного вторгнення Росії стала одним з таких, знаєте, голосів розуму, скажімо так, якщо говорити від офіційних осіб, тому що, ну, щодо комунікації, ну, вже стільки ми говорили, що, чесно кажучи, вже не хочеться знову повторювати, знову пережовувати прізвище Арістович і Ко, тому не про це зараз. Власне, людина, яка давно займається питаннями, скажімо так, Росії і всім, чим з нею пов'язано, плюс вона є достатньо відомим і фаховим спеціалістом в питаннях медіа, тому що прізвище Вадим Денисенко знають, в принципі, давно і всі, хто хоч трошки цікавиться українською медіасферою. Добрий день, пане Вадиме. Вітаю вас. А ще це, звичайно, радник міністра внутрішніх справ зараз. Це ваша офіційна посада, в якості якого, я так розумію, ми в першу чергу будемо представляти. Ну, власне, з вами, звичайно, як завжди, з приводу Рашки поговоримо в першу чергу. І, ну, звичайно, перше ж питання, яке одразу спливає, ми перед ефіром так про це говорили, і зараз очевидно, що про це варто сказати. Рішення кремлівського нашого любимого ботоксного чахлика про збільшення на там 137 тисяч, да, російської армії з 1 січня наступного року. Я так розумію, що це от та сама прихована мобілізація, тобто, чи що це таке? Поясніть, будь ласка, про що це свідчить? Наскільки це міняє ситуацію для нас в перспективі на фронті? Що це, чим це нам загрожує? Прошу. Ну, перш за все, це не скрита мобілізація, це вже відкрита мобілізація. Ну, або її можна назвати за путінськими лекалами гібридна мобілізація. Тобто скрита мобілізація у них зараз іде, вона йде з дуже великим скрипом. Судячи з усього, вони на початок наступного місяця можуть зібрати 20-25 тисяч, на якому разі план стоїть такий. І, очевидно, все ж таки їх вони доберуть. Але що таке 137 тисяч? 137 тисяч – це, судячи з усього, ті, як вони говорять, невосполнімі потери, які так чи інакше вони понесли тут, на території України. Станом на зараз, ну, ми всі розуміємо, що вони можуть воювати на дуже невеличких ділянках фронту. Зараз це ми бачимо по Донбасу, по Херсонській області, Миколаївській області. Фактично це ділянки фронту 10-15 кілометрів, не більше. Ширшу лінію фронту вони тримати не можуть. Да, вони живуть, от, власне кажучи, цим мікронаступами чи мікроконтрнаступами. Власне кажучи, генералітет Російської Федерації, очевидно, все ж таки продовжує жити в лікалах Другої світової війни. І... Тобто жуковські 10 сталінських ударів, там, жуковським приложити. Да. І тому, власне, ну, як казав Ейзенхауер, що там, де ми просимо 100 тисяч снарядів і 10 тисяч бійців, 100 тисяч тонн снарядів і 10 тисяч бійців, Жуков просить 100 тисяч бійців і 10 тисяч тонн снарядів. От, власне кажучи, для цього і потрібна ця скрита мобілізація. Судячи з усього, вчора багато хто читав, напевно, що вночі була нарада в Кремлі, Путін щось приїжджав в Кремль. Очевидно, все ж таки вони домовлялися саме про це, говорили саме про це і не знайшли нічого розумнішого, ніж збільшити кількість призовників. Чому це плюс для нас, можу сказати по одній простій причині. Тому що вся відкрита соціологія, яку ми бачимо в Російській Федерації, говорить про те, що мобілізацію підтримує від сили 10-15%. Тому 85% точно, категорично проти цієї мобілізації. І російське населення не хоче йти воювати, воно хоче дивитися цю війну в телевізорі. Тепер їм сказали, все, тепер ти йдеш воювати і тепер ти будеш воювати на території України. Мені от цікаво, за рахунок чого вони збираються збільшувати розмір своєї армії. Тобто, понятне діло, що у них там тупо просто більше людей, це очевидно, ніж у нас, ясна справа. Ну, звісно, їх ніякі не 140, я думаю, що їх там, за оцінками, дуже, ну, деякі там доходять до того, що їх і станемо. От, ну, може, є, ну, не суть важливо, все одно набагато більше, ніж у нас, це точно. Хто це? За рахунок кого? Студентів будуть більше забрівати, чи що там? Я б дуже хотів цього, тобто, я б дуже мріяв, щоб вони почали брати студентів. Це насправді була одна з глобальних помилок Радянського Союзу в Афганістані. В Афганістані, да, коли в 82-му році було прийнято відповідне рішення. Тобто, не здав сесію, поїхав в Афганістан, да? Та не тільки, просто після першого курсу, 18 років, ми тебе забираємо в Афганістан. І знімаємо бронь, не дивлячись на те, що ти студент. Це з 84-го року стало масовою ситуацією. І, власне кажучи, тоді вся думаюча частина населення узнала про Афганістан задовго до гласності, задовго до багатьох інших речей. Дуже б мені хотілося, щоб вони зробили цю помилку. Не знаю, чи будуть вони робити чи ні, але
Очевидно, все ж таки, вже зараз можна сказати, що в них немає сил для того, щоб проводити скриту мобілізацію, добровольців нема. Тому треба буде добровольно принудительно забирати якісь частини населення. Крім студентів, ну мені тяжко навіть сказати, хто це може бути, але напевно це все ж таки випускники, значить, вузів. Тобто ті, хто мали бронь до цього. Просто да, вони і так, по суті, у них, ну, враховуючи, скажімо так, їх далеко не безмежний мобілізаційний потенціал. Ну там, знаєте, кажуть, там у них там мобілізаційний потенціал там 12, 15, 17 мільйонів. Ну це якщо там на фронт відправляти по принципу 41-го року, тоді да. Просто мені, ну, ми... А от взагалі, чи не зустрічали ви там якихось оцінок, я не знаю, там, по ваших відомчих документах, взагалі, от загальний мобілізаційний потенціал, ну, не з точки зору там, що всі від 18 до 65 на тебе Мосінку іди хіряч на фронт, ну, я маю на увазі, реально, от, якщо от брати взагально, от, скільки вони можуть призвати, от, при там якихось, ну, що це взагалі, от, як цю цифру можна вирахувати, чи якщо можна, звичайно? Ну, дивіться, призвати вони можуть справді, якщо це буде 40, принцип 41-го року, майже безважно кількість людей. Угу. Якщо говорити про те, щоб не викликати соціальних вибухів, для того, щоб більш-менш все пройшло гладко, ми бачимо, як іде зараз скрита мобілізація. План був поставлений 25 тисяч людей до кінця серпня, точніше, до середини серпня. Зараз він зривається, це ми точно бачимо. Ми чітко розуміємо про те, що, крім всього іншого, вони в KPI-ах для губернаторів поставили створення добровольчого батальйону. Угу. Фактично, набирати в такому місті, як Санкт-Петербург, там приблизно 800 людей, я говорю офіційні цифри, вони з трудом набирають, скільки там уже, півтора місяці, вони набирають ці, ну, умовно, тисячу людей на 5-6 мільйонів на місто. Тому скритого мобілізації їм робити майже неможливо. Тобто вся наша інформаційна війна, яку ми вели протягом останніх місяців, плюс поява ампутантів, поранених і так далі, і так далі. Це вже фактор? Це вже фактор. Це вже реальний фактор. Тобто ми можемо чітко говорити про те, що про це почали говорити. В Росії, ви маєте? В Росії, звичайно. І за тими даними, які робить російська соціологія, закрита соціологія, фактично більше третини населення Росії говорить про те, що серед їхніх рідних і близьких є поранені або вбиті на цій війні. Що це означає? Це означає дві речі. Перше, ну, по-перше, вони про це почали говорити, а чому така висока цифра? Це два фактори. Перший, ну, це через так зване друге рукостискання, ну, коли моя тітка в Краснодарі розказала, що її сусід Вася, якого ти бачив 5 років тому, от він прийшов поранений. Це один фактор, а другий – це фактор причетності до чогось великого. Тобто ти не можеш про це не говорити. Ну, це як Афганістан, коли за 10 років було 12 тисяч вбитих, а було таке відчуття, складалось враження, що фактично... 15 навіть. 12 тисяч вбитих за 10 років. 15-100, по-моєму, в Афганістані. Ну, хорошо, 15 тисяч. Там більше, ні, ну, я точно кажу, ну, пане Вадиме. Я пам'ятаю, що у нас, здається, в Україні скільки? Близько 3 з чимось, здається. Ну, дивіться, 15 тисяч на країну 250 мільйонів. Тобто це межа похибки. Але про це говорили абсолютно всі. От зараз от в Росії за ці 6 місяців, от у них вони зараз доходять до цієї межі. Коли буде 50%, які будуть говорити, що вони знають когось убитого або пораненого, це вже буде критична маса для того, щоб всі про це, абсолютно всі почали про це говорити. Ну і тут втрати зовсім інший рівень, не такий, як в Афганістані. В Афганістані там дійсно, ну може, не всіх рахували там по деяку. Я не думаю, що не всіх рахували. Я думаю, що цифра плюс-мінус правильна. Тобто 15 плюс десь 45 тисяч поранених. Ну, а тут вже, вибачте, тут скільки вже... американці казали, 75-80 ще в кінці, ну, десь на початку серпня. За 6 місяців більше, ніж за 10 років. Да? Тобто тут вже точно. І тому вони про це не можуть не говорити. І це географія, насправді, вся країна за винятком міста Москва. Тобто москвичей, вони в армію так і не призивають досі? Поки що стараються не робити цього. А Пітер уже, значить, намагається? Ні, ну, вони роблять добровольчий полк, вони навіть змусили Собянина назвати його Собянінським полком, тому що Собянін все старався бути білим пухнастим, і він про війну не говорив. Але його, я так розумію, що його доброжелателі сказали, Собянін організовує Собянінський батальйон чи полк, напевно, батальйон. Треба було ще назвати, не знаю, там, удар там, смертників, там вже треба. Щоб не сховався. Да. Тобто так можна говорити, що, в принципі, товариш Путін все одно продовжує проводити політику колективної відповідальності всіх, щоб не було такого, що хтось біля нього залишиться таким, який буде в білих, типу, в цих доспехах, що от там, як би, не замазан. Во всій цій історії. Тобто він намагається всіх замазувати, щоб ніхто... Обов'язково в порядку.
І хто там, там що у нього? Мішустін там, да? Який незамазаний виходить, чи хто ще? Мішустін буде теж замазаним. Тобто, да? Тут нічого говорити. Тобто зараз головна проблема Російської Федерації, якщо ми говоримо про те, що вони, крім мобілізації, яку вони дуже довго думали, як це зробити, і зробили, як завжди. У них друга історія, це вчора вперше, взагалі, за останні багато років, Путін сказав про те, що вони перенесли внесення бюджету, зараз трирічне бюджетування, мали внести 15 вересня бюджет, перенесли вже на 1 жовтня. І Путін зробив заяву про те, що йому потрібно глибше вникнути в бюджет і поговорити з міністром фінансів. Тобто це була публічна заява, де вони почали визнавати про те, що у них є проблеми із бюджетом. Тобто попри величезні ціни на енергоносії, по результатах 7 місяців «Газпром» показав мінус 12% прибутку. І по нафтових прибутках поки що ситуація засекречена, але ми теж можемо говорити, що це точно буде значно менше, ніж було раніше минулого року. А «Нафтогаз» в структурі бюджету Росії зараз це 47%. «Нафтогаз» не України, друзі. «Нафтогазова галузь», так. Ну, я потім, знаєте, хоч виріжуть, скажуть, Вадим Денисенко сказав, що «Нафтогаз» України, повірте, і поніслась. Да. Добре, повертаючись ще до питання цієї мобілізації, скажімо так. З точки зору впливу ситуації на фронтах, тобто очевидно, що, ну, от якщо ну, ми там без якихось там стратегічних таємниць, зрозуміло, що у нас зараз велика частина людей готується, готуються не в Україні, до речі, це теж, ну, та, що, це ж не публічна інформація, британці вже двічі збільшували програму, кількість людей, які готують і так далі, зрозуміло. Росія теж готує і так далі. Ну, в принципі, я так розумію, що за великим рахунком, з точки зору людського ресурсу, у нас уже більше набагато, ніж росіян на фронті. Тобто просто нас фізично більше, інша справа, що далеко не всі на фронті. Тому що багато хто, ну, готується, там, не на самій лінії зіткнення і так далі. Питання от для нас найголовніше, що... от просто я боюся, щоб вони не змогли добрати м'яса якогось банального, щоб знову ж таки тримати цю лінію фронту, от як ви сказали. Вони ж для цього цих людей, я так намагаються, і будуть набирати. Наскільки швидко їх можна буде на фронт закинути? От чому питання. Дивіться, в принципі, якщо вони з 1 числа починають цю мобілізацію, січня, з 1 січня 23-го року, тобто 137 тисяч набрати за, ну, умовних там 3 місяці неможливо. Неможливо. Ну, я думаю, що це майже нереально. Ну, людей треба десь жити, їх треба чимось одягати, щось годувати їх. На місце тих, хто... Ну, все одно, техніка повинна бути, їх треба навчити хоч чомусь. Тому в даному випадку, я думаю, що це півроку. Ну, в всякому разі, мені здається, що це буде десь приблизно півроку. Тобто Путін закидає шапочку на війну на багато років наперед? По суті, да. По суті, він говорить про те, що ми починаємо воювати наперед. Плюс, ну, давайте не забувати про те, що може бути іще один із моментів. Це те, що він поки що боїться знімати, з того, що я розумію, частину своїх військ із Далекого Сходу. Тобто і району Балтійського моря. Тобто частина перекидалася, але частина там достатньо велика і ще залишається. Тобто цілком реально, що це почнеться заміна необучених, будуть вчити на кордоні, де нібито не повинно бути якоюсь там найближчим часом війни, а ці частини почнуть перекидатися на фронт. Але треба буде подивитися, як взагалі буде все це йти, як це буде відбуватися, але єдине, що можна привітати всіх російських воєнкомів, вони точно стають мільйонерами наступного року. Да, ну вони вже, я думаю, ними є. І от просто ще один момент. Наскільки можна говорити, знову ж таки, це, звичайно, напевно, не зовсім до вас питання, а там у нас же взагалі Гурму якби має такими питаннями займатися. Але чи вичерпаний, скажімо так, мобілізаційний потенціал того, що ми називаємо національними окраїнами? Тобто всяких там Кавказів, Бурятій, Чувашей, там, Якутів і от це всього. Ну, він не вичерпаний, я думаю. Я думаю, що вони ще можуть там дещо добрати. Але ну, не треба забувати, що це відносно малочисельні території. Тобто так чи інакше. Кавказ? Так, да, Кавказ, навіть Кавказ. Тобто це, ну, ж плодяться там як кролі. Дивіться, ну, Чечня, це Чечня, Інгушетія, це разом це приблизно 1 мільйон людей. Так мало? Так, так, так. Тобто Дагестан, це, я не пам'ятаю точну цифру, але це теж не так багато, як здається. Тобто вони просто на дуже маленькій території знаходяться, і тому може складатись певне враження. Але їх насправді не так багато для того, щоб вони так плодились. Плюс, ну, не треба забувати, що всі ці найбільш войовничі окраїни, буряти, чеченці і так далі, вони достатньо сильно вже проріджені цими 6 місяцями війни. Думаю, що в багатьох там виникає багато запитання, навіщо нам далі туди рухатися. І думаю, що саме тому так повільно йде вся ця скрита мобілізація. Я думаю, що умовно Москва готова була б заплатити
певну суму грошей для того, щоб прописати там 500 чеченців, які підуть як москвичі на війну. Але це теж дуже складно зробити. А там же Кадиров постійно рапортує, що в нього там іще полк, і ще полк, і ще полк. От мені цікаво, скільки вони формують тоді. Ну, в принципі, він може говорити все, що зробив. Ну, це понятно, да, що це тікток війська, але да, ну, да, тим не менше. Добре, ще один момент, ну, от просто щоб про цю мобілізацію і так далі. Дивіться, ну, тобто, по факту, ну, це ні для кого, повторюсь, не секрет, що, в принципі, української армії, ну, фізично-то нас більше вже. І, ну, от, Валерій Федорович Залужний нещодавно видав цифру, скажімо так, ймовірних наших втрат 9 тисяч, ну, до яких, звичайно, треба ще додавати і пропалих безвісти, і в полоні людей. От, ну, тут ми не можемо точно говорити, хоча там є певні оцінки, менше з тим. В будь-якому разі це, ну, якщо брати співвідношення, то виходить, що у нас співвідношення втрат 1 до 5 десь приблизно? Ну, я тут все ж таки утримуюсь від якихось коментарів. Ні, безумовно. Потрібно все-таки, щоб говорили люди, які мають відповідати за ці цифри. Ну, Генштаб. Генштаб, да, Міністерство оборони. Тому я тут не компетентний просто коментувати. Мені цікаво, чи наскільки... О, добре, окей, давайте не про наші втрати, звичайно, про їх втрати. Тобто, повторюсь, те, що ми говорили про втрати, ну, американці казали ще на початок серпня 75-80, вони кажуть, тут, значить, ці збираються на 137 збільшувати кількість. Відповідно, але знову ж таки, от ви кажете, щоб замінити тих, хто, ну, грубо кажучи, вже пішов. Так, але ж там же ж величезна кількість, якщо по ідеї ж призовників не мають на територію України відправляти. Тобто їх не будуть відправляти сюди. Це для того, щоб перекинути все, що в них є кадрово, в Україну. Ще раз просто зафіксуємо. Так, да, безумовно. Тобто, поки вони не оголосили війну, вони не мають права відправляти призовників. Тому перше, чи буде оголошена війна Російською Федерацією, ми не розуміємо, тоді він може відправляти призовників. Якщо вона не буде оголошувати, значить це вони повинні добирати контрактників і, очевидно, все ж таки будуть змушувати багато людей підписувати контракти. А як, ясно, як можна змусити, але ж вони ж самі постійно ниють, скільки у них 500-х так званих, тобто від казників. Там, до речі, великий, оцей відсоток якось відслідковується нашими там відповідними структурами. Тільки по перехватах ми можемо розуміти кількість, вона стабільно висока, я б сказав би так. Тобто стабільно високий, ми бачимо про те, що достатньо багато не готово взагалі йти в атаки, в контратаки. Ну, власне кажучи, чому, маючи достатньо велику армію, росіяни зараз воюють на цих маленьких проміжках фронту, ділянках фронту? Да. Причина тільки одна, тому що армія, по суті, не воює. Воює, перш за все, ЧВК «Вагнер». А їх кількість, я так розумію, там нормальна. Їх там добрали, я там зустрічаю. І добирають. І, тобто, їх там 1010 вже, я так розумію. Ну, мені тяжко сказати оцінку, скільки зараз ЧВК «Вагнер», але вони їх добирають, і зараз Пригожин особисто їздить по тюрмам, збирає людей, причому йдуть достатньо серйозні відбір цих людей. Це не так, що просто взяли всіх і на фронт. Там проводяться розмови із психологами, з відповідними людьми, і відсіюються там, ну, з різними оцінками, в всякому разі, з тих, що можемо говорити, це там 1-3, 1-4. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо взяли там 100 людей, то на фронт відправиться 30. Всі інші залишаться в тюрмі. Наскільки це, ну, боєздатні люди, тобто це хто? Це люди, які мали якийсь бойовий досвід, мається на увазі, чи це просто там по психологічних даних люди, які підходять, спрацьовані вбивці, які пофіг, які там будуть різати, вбивати, чи що мається на увазі? І те. Тобто і ті, хто мали хоч якийсь досвід, ті, хто мали якусь військову спеціальність, або там цивільну спеціальність, яка можна примінятись тут. І, безумовно, це люди, які готові будуть розуміти, що вони можуть загинути в будь-який момент, що вони розходний матеріал, але ризикнути ради того, щоб вийти з тюрми. І заробити гроші, так. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи там є у вас якась інформація з приводу, скажімо так, морально-психологічного стану білоруських військ? Тому що все-таки вони продовжують бути у нас на кордоні. Ясна справа, що загроза це не вони, а ті російські війська, які вже є на території Білорусі. До речі, там є інформація, скільки їх? 1500. Ну, це небагато, насправді. Це зовсім... 1500 з усіма, це з технічним персоналом, ну, тому що вони переважно сконцентровані в районі аеродрому Зябравка, тобто там велика частина – це технічний персонал. Тобто росіян, як таких, зараз не так багато на території Білорусі, але вони концентруються з тим, що вони перевозили до останнього часу певну кількість іскандерів, так, і літаки, які можуть підлітати до лінії кордону і стріляти звідти по українським територіям. Тобто в даному випадку для наступу цього точно не вистачає.
Лукашенко протягом останнього тижня кілька разів демонстрував своїми заявами про те, що він не дасть наказу армії Білорусі вступати в цю війну. Судячи з усього, він продовжує петляти. Судячи з усього, в силу якихось обставин зараз Путін, очевидно, трошки зменшив хватку над його горлом. Чому цікаво? І зайняти іншими речами. Тут теж не треба забувати, що... Наприклад, якими? Мобілізація. Ну, я думаю, що вони реально вони тиждень думали над питанням, як мінімум тиждень. Тобто приходили Шойгу і їжу з ними і говорили, нам треба мобілізація. Він викликав умовного Кирієнка і говорив, що говорить там соціологія. Соціологія говорить, що 90% проти. Вони сідали, думали, як це робити, як зробити цю модальність цієї мобілізації. Ну і придумали цю гібридну історію, яка, по суті, є мобілізація не чимось іншим. Мені просто цікаво, ну, добре, от вони збільшили кількість армії. Це що означає? Тобто, грубо кажучи, вони будуть просто більше набирати людей в якісь стрілкової часті, чи як механізовані бригади? Ну, я не уявляю собі, тому що високоточної техніки зараз виробництво ускладнено. Є у нас інформація, до речі, знову ж таки, наскільки, що вони виробляють, ми маємо цю інформацію? Я думаю, що по багатьох речах ми це розуміємо, розвідка це розуміє. Ми розуміємо, що в цілому ряді міст, ну, це мономіста, де знаходяться відповідні військові ВПКшні заводи. Ми бачимо, що справді йде загрузка на 2-3 зміни, але поки що до кінця не зрозуміло, як вони обходять ситуацію із електронікою. Тому це що важливо, це найважливіше. Це альфа і омега взагалі. Угу. От поки що ми не можемо зрозуміти, як вони обходять ситуацію. А вони обходять? І чи обходять вони. Тобто поки що у мене такої інформації немає. Тобто поки що рано про це говорити, але те, що вони переводять ряд підприємств на 2-3 змінну робочий день, це теж видно. Тобто, дивіться, мені просто давайте тоді так, зараз спробуємо поговорити про загальну логіку подій з точки зору Русні. Тобто, вони готуються до великої затяжної війни. Так. А от як щодо цієї от такої усталеної думки, що Росія зараз насправді дуже зацікавлена в тому, щоб швидко щось нас там якось все-таки примучити до якихось перемовин і, ну, заморозити конфлікт на певний час, звичайно. Я думаю, що це була б ідеальна для них історія на сьогоднішній день. І вони хочуть її спробувати ще зробити. Я впевнений, що вони будуть пробувати це робити. Тобто, суто військовим шляхом мається на увазі. Іншого шляху немає. Після заяви Володимира Зеленського 24 серпня тут зрозуміло, що ніяких інших варіантів просто не існує. Плюс, ну, давайте, в принципі, там трошки ще зарано це говорити, але 3 вересня буде рівно 2 місяці, як російська армія іде від Лисичанська до Бахмута. Тобто 20 кілометрів, там трошки більше 20 кілометрів. Вони йдуть, ну, станом на зараз, це вже півтора місяці. Угу. І нікуди вони не просуваються. Тобто Путін, очевидно, все ж таки вимагає хоч якихось рішень. Під Донецьком вони вже зупинились, по суті. Ну, дивіться, вони зараз в своїх сводках, тобто я в силу багатьох обставин життя змушений це читати регулярно, у них змінився наратив. Тобто вони, от минулого тижня, вони зробили велику голосну заяву про те, що за останні, там, ти забув, скільки там днів, 10 днів, по-моєму, Росія забрала 36 квадратних кілометрів території. Ну, 36 квадратних кілометрів – це 6 на 6. Просто, ну, ми всі повинні це зрозуміти. Ну, да. Це, чесно кажучи, це маленьке село. Це, ну, це і то. Села побільше було. Ну, Шойгу ж на що там заявив? Що, значить, у нас замедлення, тому да. Що, значить, ми гуманітарно беспокоїмося українських гражданах, понімаєте, уроди мерзкі. Ну, тобто, в даному випадку їм нічим звітувати. Вони розуміють, що 6 місяців – це така дуже серйозна психологічна дата. Тобто, от, я просто всім зараз от навожу один приклад. Це коли нам говорять, що там долар пройшов психологічний бар'єр в 40. Оце от у них зараз ці 6 місяців – це психологічний бар'єр. Тому що до того вони ще більш-менш думали, ну, це ж ще нічого не починалося, як сказав Путін. А тут вони розуміють, що 6 місяців, ну це вже не те. Плюс вони так чи інакше, ну те, що я говорив про ці третину населення, яка говорить, що знає знайомих і близьких, які вбиті чи поранені. Тобто ситуація для них справді стає якоюсь незрозумілою. Плюс вся соціологія говорить про одне. Тобто їхня ключова проблема – це невизначеність завтрашнього дня і ціна, і ціни. Тобто, ціни повзуть, вони бояться цих цін, вони не розуміють, що з цим робити. І, по суті, якихось наростаючих там виплат для населення немає. Ну, от, наприклад, простий приклад. Минулі роки
перед 1 вересня кожна сім'я отримувала, ну там, де є школяр, отримувала 10 тисяч рублів на форму, ну, на підтримку. На що вже тратили, на горілку чи на форму, це вже проблема сім'ї. Цього року вони не видали цих грошей вперше. Тобто це опосередкований дзвіночок такий, що щось, мабуть, не так. А люди звикли до цього, люди говорять, що щось не то у нас виходить. І от таких от моментів є достатньо багато в кожному регіоні. Ну, до речі, навіть зустрів цікаву статистику по Москві, що вони ж там дуже кічились, що у них всередині весни там ресторани забіті, все. У них таке падіння, якого не було вже років 10 за літо. Ну, тобто люди перестали ходити в ресторани навіть в Москві, бо почали економити бабло. Не тільки, тобто всі торгові центри зараз заповнені, заповнюваність впала там на 30-40%. Тобто відходять бренди, нічим іншим замінити їх не можна. Що з цим робити, вони до кінця не знають. І це все побутові речі, які поки що вони не є критичними. Вони накопичуються. Але вони йдуть за накопичення. Да, це речі, які будуть працювати через 3-6 місяців. Наскільки, ну от я от, наскільки можу зрозуміти, от дуже багато різноманітних там, ну, як би сказати, програмувань подій, які там, особливо там всякі західні люблять експертні центри робити. От майже всі, ну майже вголос говорять про те, що по суті на, ну скажімо так, межу, якщо конфлікт буде продовжуватись приблизно так, як зараз він продовжується, то десь до наступного літа Росія вийде на межу катастрофи. Чому? Я так розумію, що вони починають, для, ну дуже важлива дата це 5 грудня. Коли буде введене, по суті, нафтове ембарго з боку Європи, і вони цього моменту дико бояться. Вон уже результати вугільного ембарго починають реалізовуватись, хоч вони там бодро кричать, що вони все продали Китаю, ну це брехня, це не так. Ну а нафтове ембарго – це просто срака для них. І відповідно, я так розумію, що дуже багато хто відраховує, що от від цього ембарго півроку і... От як ви взагалі оцінюєте це планування, взагалі, от, скажімо так, рівень... стійкості, ну, от, що, от, наскільки Росія ще готова довго боротися от, всі сукупності факторів? І тепер ще й враховуючи цю гібридну мобілізацію, про яку ми говоримо. Дивіться, в принципі, я вважаю, що жовтень листопад 22-го року, через кілька місяців, через 2-3 місяці, велика частина російського населення почне відчувати проблеми. Тобто в певних регіонах, тут треба так сказати. Будуть регіони, в яких вони цього не помітять взагалі. Москва. Москва, ряд мономіст, знову ж таки, які зараз на ВПК працюють. Тобто, а от червень-липень 23-го року реально, фактично, в більшості регіонів, за винятком Москви, буде відчуватися достатньо серйозні економічні проблеми, фактично, більшість населення Російської Федерації. На якому рівні? Це типу а-ля Радянський Союз кінець 80-х, чи що мається на увазі? Я думаю, 90-ті? Що десь приблизно, ні, не 90-ті. На жаль, це не 90-ті, але це кінець 80-х. А в чому? Тобто кінець 80-х був краще, якийсь умовний 89-й краще, ніж якийсь умовний 93-й? Так, да, звичайно. В якому сенсі? У людей була робота і в людей була зарплата. Ага. Все ж таки і не було гіперінфляції. Тобто, ну, були трошки кращі ситуації. Але відчуття оцього негатива, воно достатньо, воно буде поширюватись. Його неможливо буде перебити телевізором. Більше того, телевізор вперше за взагалі всі існування Російської Федерації, вперше, це вчора, їхня офіційна інформація російська, вчора чи позавчора була заява про те, що вперше три головних російських телеканали мають сукупну аудиторію менше, ніж Телеграм. Це добре, погано? Це недовіра до телевізора зростає. Так в Телеграмі так саме лайно? Не завжди. Тобто Телеграм він значно ширший, він є він різний. В принципі, він розрахований на дещо іншу аудиторію, яка диверсифіковує в тому числі і свої джерела інформації. Це перший момент, але це значить рівень довіри до держави в тебе падає. Тобто, якщо перекласти на людську мову. Плюс це пошук альтернативних джерел інформації. Куди воно вирулить далі, поки що ми сказати дуже з трудом можемо. Очевидно, все ж таки, негатив буде так чи інакше наростати в суспільстві, і про це вони почнуть говорити. Чи виліться це в щось, поки що говорити складно. Я більше вірю в економічні страйки, ніж в будь-які політичні рухи. Тобто я не вірю взагалі в політичні рухи, я вважаю, що цілком реально, що в ряді регіонів можуть з'явитися якісь економічні питання, які стануть тригерами в найближчі там 12 місяців. Якщо це буде відбуватися відразу в 4-5 регіонах, в цей момент ФСБ почне сипатися.
вони не можуть працювати одночасно в більше ніж двох-трьох регіонах. В всякому разі аналогія з Радянським Союзом це чітко показує. Чи відбудеться цей оптимістичний для нас сценарій, сказати зараз дуже складно. Занадто багато невідомих факторів, які неможливо змоделювати на сьогоднішній день. Я би хотів тоді, давайте спробуємо змоделювати. Я особисто взагалі не вірю ні в які протести низові. Я вважаю, що все одно Радянський Союз в першу чергу розвалила позиція самого корінної еліти, де чимала частина була вже не зацікавлена в існуванні цієї моделі. І оце, напевно, найцікавіший момент. Ну, тобто, я, можна, не буду розглядати от ці всі конспірологічні які бредні постійно про те, що Путін смертельно болен. Сталін теж був смертельно болен на словах. Тим не менше, здох він в луже власної мочі. Я так розумію, що його навіть не добили свої. Навіть в цьому вони побоялися його придушити. Тому це таке. Я не вірю в те, що Путін помре не своєю смертю, це не російська історія. Це навіть не російська імперія, де в когось табакерки могли прибити. Тут навіть нема кому вже його табакеркою прибити, вибачте. Ну так, нема еліти, яка могла б Павла І. Да, декабристів тут уже не буде, да, будь-якого. Да. Навіть таких, як вони були. До чого я веду? Наскільки, з вашої точки зору, взагалі можливий момент того, що буде якась внутрішня фронта, опозиція чи щось таке? Чи це нереально, всі пов'язані, Путін швидко всіх прибере, якщо що, тобто там все одно мова йде про те, що цей режим буде існувати тільки так, як він є, і ніяких інших варіантів в нього бути не може? Я не вірю зараз в будь-які фронти, я не вірю в те, що з'явиться серед цих еліт хоч хто-небудь, хто почне хоч якусь свою гру. Да, еліти починають, на цей момент можемо говорити, що Путін починає їх консервувати. Тобто він, по суті, зжимає ці еліти, він стискає ліфти, не дає можливості цим ліфтам підніматися. Є, по суті, дві групи, які мають прямий вплив на нього, тобто їх кількість звузилась. Це Патрушев і це, господи, Ковальчуки. Ковальчуки і примкнувши к ним... Тобто олігархи і чекісти, да? Грубо кажучи. Да. Ну, називаємо це так. Да. І Ковальчуки, які, з якими дуже тісно зараз пов'язаний і був пов'язаний Кириєнко. От, оце, от, власне кажучи, це от найближче коло Путіна, яке складається із там тих трьох-чотирьох людей. Плюс він починає командувати сам генералами в обхід Герасимова, ну, якого не існує вже, і в обхід... А де він взагалі? Він живий? Я думаю, що він живий і, мабуть, п'є. Тобто його роль в даному випадку просто залишитись живим, це його найбільше зараз бажання, залишитись живим після того, як він приніс стільки позора російській армії. Вся його тактика, да, все розвалилося, як чертям собачим. Так, да, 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 вся його інтелектуальна мощь насправді ні до чого не призвела. Тобто в даному випадку можемо говорити про те, що еліти звузились, навколо себе він тримає дуже вузький прошарок людей, які мають приблизно стільки ж років, скільки він. Наймолодший серед них Кириєнко, якому там 60 з копійками. В принципі, говорити про те, що хтось буде допущений найближчим часом в це коло, точно не можна. Тому говорити, що зараз будуть якісь перевороти, перевороти ким? Армія навряд, ФСБ навряд. Без ФСБ і без армії проводити переворот, ну я не чув про перевороти в будь-де в світі, які б не підтримувалися або одним, або другим силовим органом. Тобто, грубо кажучи, все одно все зав'язане на особистості Путіна, хочете трісне. Абсолютно. Тобто, в даному випадку, якщо навіть говорити про один із найбільших страхів росіян, то в районі 40 з копійками відсотків це страх, що буде після Путіна. Тобто один із найбільших страхів. Тобто вони, ну як в часи Сталіна, що ж буде після Сталіна, або 82-й рік, а що ж буде після Брежнєва. Тобто коли реально, я пам'ятаю, як моя вчителька плакала в класі і говорила, як же ми далі жити будемо. Да-да-да. Тому вилазить етнічний єврей Слуцький і заявляє один народ, одна країна, один президент. Да. Я, ні, чесно, я, так, до речі, так, дуже радий цій заяві. Так, а навколо одні етнічні євреї, там не євреїв, тільки Патрушев. Да. Тобто все інше це Ковальчуки, мають це коріння. Кириєнко просто поміняв прізвище, тому що в нього дівоче прізвище зовсім інше. І так далі, і так далі. Я ще не розумію, чому досі ніхто не підняв це питання. Соловйов теж, тобто етнічні, чому в Росії не піднялось це питання, це для мене якась дуже дивина, тому що всі ж завжди про це говорять. Але, ну, про антисемітизм. Прокляті євреї вбивають наших мальчиків, брата вбійсти на війні. Тобто, на жаль, я не здивуюсь, якщо в якийсь момент в Росії може піднятися це питання. І тут теж не треба забувати, що ця заява Лаврова, коли він
просто розповів про те, що Холокост, ну, всі це про Холокост, вони недаремно з'являються. В елітах ця історія бродить, і це, на жаль, і це, на жаль, дуже така... Ну, нормальний шлях нацизму, чого ж. Ну, нацисти мають не любити євреїв. До речі, я з величезним такою сатисфакцією споглядав, який могутній удар по російську, ну, я не знаю, чи можна ще говорити про якийсь імідж Росії, але товариш Слуцький молодець. Я би йому вручив премію, тому що я на наступний день просто продивився всі передовиці, всіх німецьких передових ЗМІ, там всі на першому тлі, там, від ліберал-консерваторів навіть до ліваків, які кажуть, да ви там що, зовсім головою ударились? Може ви щось зігавати почнете, а вони вже і зігують. На рівні юнармії, там, чи як воно там називається. Да. Але і це, і ще раз повторюсь, це все після заяви Лаврова. Це все вкладається в одну лінію. А, кстати, Лавров, я так розумію, взагалі зараз ніхто і нічого, і він відсунутий від тіла, нічого не вирішує. Я його що-то давненько не бачив, до речі, цю тварину. Ну, в нього зараз роль, яку Сталін свого часу відводив Вишинському. Тобто всі знають про Вишинського як прокурора, який підписував все. Але кінець свого життя Вишинський був першим заступником міністра закордонних справ. І більше того, він був представником СРСР в ООН. І всі чули про історії з Хрущовим, який з тапками ніхто стукав. Насправді першим це почав робити Вишинський. Тобто його задача була весь час виходити і клеймити позором, причому на грані мата виступати з трибуни ООН. От зараз оце роль Лаврова на цей момент. Тобто вся міжнародна дипломатична робота зводиться до двох ключових моментів. Перше, це створювати імітацію того, що навколо Росії створюється великий пул країн, які підтримують дії Російської Федерації. Ну, от класичний приклад – це цей форум «Армія-2022». Да, два контракти. Два. Ну, а зазвичай 25-30 було. Ну, навіть, я слідкую за цим. Це взагалі окрема історія. Чому так? Тому що ця війна, вона знищила міф про боєспособність російської зброї. Да? І другий момент, який робить російська дипломатія, це, власне кажучи, клеймить позором. Тобто, наймітав Запада. Якщо ти не маєш можливості показати свою велич, ти повинен просто гавкати. Да. Іншого слова немає тут, правильно. А скажіть, будь ласка, ну тобто, я от постійно, от, наскільки ви погодитесь з таким поглядом, мені от дуже сильно нагадує нинішня ситуація, оце таке, знаєте, мрачну сімілетку 47-53, я би це назвав, знаєте, тобто пізній Сталін. Знову ж таки, ну я не знаю, чи тут можна, звісно, Корейську війну порівнювати з тим, тому що там все-таки Радянський Союз опосередковано брав участь, тобто сухопутних військ не було, але тим не менше. От, мені от все більше паралелі, навіть не ми, тобто дуже багато от, дві епохи російські, які дуже схожі. От, останні роки Миколи Першого. Перед Кримською війною. І, власне, Сталіна. Але Сталіна більше, чому? Тому що все-таки треба розуміти, що ця вся мразь кремлівська, яка там сидить, вони ж породження все-таки більшовіцької історії. Тобто, по суті, їх період, це 17-й рік почався. Тобто, порівнювати їх з Російською імперією я б не став. Це трошки інша історія. І якщо йти за цією логікою, то там десь зріє новий Хрущов, виходить, да? В надрах цієї всієї херні, чи як? От як, який потім всіх переб'є, і хто це буде, цікаво, Патрушев, да? По логіці речей, чи хто там? В принципі, те, що да, справді, це десь умовно 51-52 рік, це дуже схоже. Ну, історія не має аналогії, тобто, але в цілому можемо говорити, що це дуже схоже. До 51-52 року. Тобто залишилось діло врачей ще почати, і ще пару подібних. Антисемітизм розкрутити, да. Прокляті сіоністи, найміти. Так, в принципі, вже починається. З Ізраїлем ж у них дуже хренові стосунки, і вони погіршуються, по-моєму, з кожним днем. Це треба було вміти. Знову ж таки, вибачте, враховуючи етнічну, скажімо так, походження більшість російських цих людей, це мене особливо, чесно кажучи, якось дивує у цій історії. В принципі, вони поставили зараз на Іран, і це неможливо було б, щоб вони не почали сваритися з Ізраїлем, коли ти ставиш на Іран. Тобто більш тонку гру грати вони не можуть. Тобто, як Туреччина, яка заробляє на обох, тобто вони так не вміють грати. До речі, з приводу Ірану, наскільки взагалі цей фактор, ну враховуючи, що Іран тут уже прямо стоїть на фінішній прямій підпису знову угоди з Сполученими Штатами Америки,
Тобто, от, чи існує оцей, ця вість зла, про яку ми постійно говоримо, там нова, да? Там умовний Пекін, Тегеран, Москва. Чи все-таки Тегеран теж веде свою гру, і якщо йому буде вигідно, він Москву прокине? Безумовно, Іран веде свою гру. Безумовно, для них підписання цього угоди цієї відкриває можливість протягом максимум 5 років війти в топ-20 країн світу. Папки, нафта, хоч тобто, трошки. Да. Газ, тобто, перш за все, газ. Тобто вони мають всі можливості війти. І причому замість це, Росії. Замість Росії. Тобто, ну, по суті, російський нафтогазову, словом, нафту і газ, і всі супутні речі можуть замінити кілька країн. Тобто Іран один з них. Венесуела, по суті, пішла вже цим шляхом або йде цим шляхом. Тобто Венесуела починає продавати свою нафту. Тому в даному випадку ту гру, яку затіяла США по витісненню Росії із цього ринка, тут, звичайно, Іран буде грати величезну роль. І тому для Росії кров з носа важливо було б розсварити Іран із колективним Заходом. І тут вони готові проміняти Ізраїль, будь-кого іншого, тільки щоб Іран не війшов в цю угоду. Тому що для них це питання, насправді, повернення, отут уже точно, в ситуацію пізнього Радянського Союзу, який не мав нафтових прибутків. Мені просто, розумієте, дуже цікаво, чи є в них якась реальна можливість дійсно вплинути на цю історію, розумієте? Думаю, що майже немає. Більшу роль тут буде грати Ізраїль, який історично зацікавлений в ослабленні Ірана. Як буде розвиватись події далі, сказати тяжко, тому що ця угода вже кілька разів зривалася. Угу. Чи буде вона цього разу зірвана? Відповісти на це питання, я думаю, що не може ніхто. А Китай? Ну, я чесно скажу, я все одно вважаю Китай нашим великим противником, причому противником в метафізичному сенсі слова, тому що Китай якраз намагається всім довести, що є якийсь інший шлях, не західний, успіху і так далі. Тому Україна, яка є символом свободи, і головною нашою ретрансляцією, це є свобода, як головне. Ми для Китаю є головним метафізичним противником. І вони насправді, як ніхто, на мій погляд, зацікавлені в тому, щоб Україна цю війну програла. Тобто вони можуть там це якось там оформити, але по суті ми маємо перестати бути вільними, щоб всі побачили, що ні, ні і ні. Тільки такого це більше не буде і так далі. Тому, от, а їх позиція в цій всій історії? Ну, я тут не зовсім погоджуюсь з тим, що в Китаї є настільки метафізична проблема з Україною. Ну, це? А Тайвань поруч, вибачте, Україна для них символ свободи. А вони показують, що є якийсь інший шлях. Не треба демократії, ребята. Побудуйте мурашник ефективний цифровий, і у вас все буде ок. Це не обов'язково буде, яка ми прокляті Америкоси. Ні, ну, можна і так. Ми про це можемо довго говорити, але я, ну, окремо, справді треба, це величезна тема. Яка ідея Китаю в цій війні? В цій війні вони воюють з Сполученими Штатами. Тобто для них ні Росії, ні України, з моєї точки зору, вони існують ось постільки, поскільки. Ми є якимись там додатковими даними для їхньої глобальної війни із Сполученими Штатами. Війна поки відкладається по кількох причинах. Одна з головних – відсутність серйозного флоту, океанського флоту у Китаї. Ну, вони це будують. Я чому кажу, що вона відкладається? Чому, власне кажучи, і питання, чому там американці такі впевнені були з Тайванем зараз? Тому що вони розуміють, що зараз Китай не готовий вступати до будь-яких бойових дій чи будь-яких інших речей, поки у них немає серйозного океанського флоту. Але це питання насправді років, там не багатьох років, навіть не десятиліттів. Ну, тобто світ рухається до Великої світової війни? Людство завжди рухається до світових воєн. Тобто питання в тому, що інколи є періоди більш тихі, є періоди більш активні. Але немає такого періоду в історії людства, коли б не рухалися або до локальних, або до глобальних воєн. Ну, це факт. Просто, знаєте, як показує практика, все-таки гегемон і субгегемон зазвичай в світі не міняються шляхом обоюдної війни, я би так сказав. Це дуже рідко буває. Ну, тому і будуть якісь от історії навколо Тайваня, навколо і ще чогось, і навколо ще чогось. Тобто, а ця українська війна, вона просто прискорює цілий ряд процесів, які можна було б в якомусь там тліючому варіанті залишати. Знаєте, я от недавно прочитав книгу спогадів колишнього держсекретаря США Бернса, і з усієї цієї книжки там найважливіша є одна фраза, я ніколи над ним не задумувався. Він сказав про те, що задача дипломатії – це не вирішити питання, а задача дипломатії – контролювати питання. От це насправді от одна із найважливіших речей, які ми повинні розуміти, от, коли ми говоримо про всі ці світові процеси і про те, що відбувається в багатьох країнах світу.
От у мене, до речі, питання до вас, знову ж таки, от трошки от півроку війни, цієї великої, ну, широкомасштабної фази її, давайте так назвемо. З вашої от особистої точки зору, коли був остаточно пройдений рубіж, коли Путін прийняв рішення, що саме військовий конфлікт і саме в такому широкомасштабному варіанті буде реалізований? Ну, я думаю, що це 2008 рік, Мюнхенська промова. Тобто з цього моменту пішов відлік, коли це станеться. Тобто він реально вже тоді думав, що він буде нападати фізично збройно на Україну? Він вважав, що він це зможе зробити завдяки Януковичу, ну і умовно побудувати союзне государство в вигляді Януковича, Лукашенка, якими він буде дергати за ниточки. Mm-hmm. Потім цього не сталося, потім 2014 рік він злякався рухатись далі, але він не міг не рухатись далі, тому що він повинен був це зробити. Це місія його життя, як він вважає. Тому в даному випадку для нього ключовими країнами насправді на пострадянському просторі є чотири країни. Це є Україна, Білорусь, Казахстан. Україна, Білорусь, Грузія і Грузія. Казахстан. Да, да. Чому Грузія? Грузія географічно. Географічно це, в принципі, це відкриття цілого світу навколо. Ну, що знаходиться там навколо. Тому що Вірменія вона замкнута, а Грузія дає можливості географічно максимально розширятися. Плюс Грузія це кілька газопроводів транснаціональних, це Чорне море, тому що вони живуть досі в доктрині того, що Чорне море, чим більше ти території навколо Чорного моря контролюєш, тим значить більше ти контролюєш Чорне море. Ну, це концепція 19 століття. Угу. Ну і плюс, ну я думаю, що якби він міг, він би зараз сказав, що ще ми повинні забрати Босфор, Дарданелли і Стамбул наш. Да? Ну тому що це концепт 19 століття. Вони не живуть в 21 столітті. Вони не розуміють, що напівпровідники важливіші зараз, ніж умовно там 100 тисяч квадратних кілометрів території. Цікаво, у мене взагалі дуже дивні відчуття. Я от, ну, тобто від такого бардака якогось інтелектуального, просто те, що відбувається настільки бездарного режиму з точки зору якогось інтелектуального якогось обіснування того, що вони роблять, я ще не, ну, його не було просто. Тобто кожен російський, скажімо, прояв Російської імперії мав свою певну ідеологію при всій своїй патерочності. Вона хоч, ну, було зрозуміло заради чого. От що це? Євразійство – це що взагалі таке? Ну це чуш собача. Ну, тобто, що це взагалі? Повернення в минуле. Це ретротопія чи що це таке? Я не це повернення в минуле. Це тобто раніше було краще, да? Ну, навіть не просто раніше було краще. Раніше було правильно. От якби він міг зараз застабілізувати 1945 рік 9 травня, от я вважаю, що оце для нього от просто оргазм. Це все, це от основа всього. Тобто він саме в сталінській СССР хоче, ви думаєте? Безумовно. Тобто він не мислить себе іншими категоріями. При тому, що він каже, що він не комуніст, комунізм він багато разів називав проблемою, там і от все. Це абсолютно правда, але Сталін для нього неоімперець, це людина, яка рухалася в сторону імперії і робив все правильно. Чому Сталін? Тому що він єдиний, хто міг на рівні говорити із США. Американцями. Ну, так. Тобто, а його мрія в житті це робити так, те ж саме, що можуть робити собі дозволити американці. Іншого в нього в голові немає. Тобто це, ну, оце вершина. Тобто це божественність – це уміння сказати те ж саме, що й може сказати, дозволити собі президент США. В силу того, що вони не можуть цього робити, вони хамлять. Ну добре, давайте спробуємо все-таки попрогнозувати певні історії, які зараз відбуваються в Україні, тобто нашої війни. Тобто, просто наскільки, ну, от ми з вами вже так, в принципі, провели певні моменти. Ну, тобто, от з одного боку, вони закидають шапочку на довгу війну, з іншого боку, ну абсолютно очевидно, що Росія цю війну, якщо вона буде тривати в такому ж варіанті ще приблизно там 9-10 місяців, то для Росії це чревато 17-м роком новим. В різних його формах. Чи вони все одно будуть продовжувати воювати? Ну, тобто, як це взагалі? Як ми це будемо прогнозувати? Мені цікаво. Я думаю, що на 12 місяців навряд чи хтось може зараз дати прогноз. Звичайно. Тобто, можемо говорити про те, що вони будуть, поки живий Путін, доти він буде пробувати завершити цю війну перемогою. Тобто, на жаль, ну, моє переконання, що все буде мінятися тільки зі смертю Путіна. Причому, хто б не прийшов після нього, ну, крім зовсім упоротих дебілів, mm-hmm. типу Гіркіна і Прилєпіна, а вони, я думаю, що не прийдуть, хоча вони зараз будуть пробувати mm-hmm. зайти в вищий ешелон російської політики, всі інші все одно підуть на переговори із Заходом. Всі інші все одно будуть пробувати робити ці переговори. Просто розумієте, ну, то
переговори з Заходом, що це має означати? Вони все ще сподіваються на якісь, я так розумію, сепаратні перемовини з Заходом, а Захід далі дасть команду своїм українським маріонеткам, щоб, значить, ані, от, типу, от здалі. Я маю на увазі, що смерть Путіна, після цього, в принципі, виходить якийсь Хрущов Ікс і говорить про те, що тепер ми починаємо розрядку. Ну, тобто, що почав Хрущов? Він почав із мирних переговорів. Про ядерну безпеку. Корея, да. Власне кажучи. Так, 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 так. Просто мені цікаво інше, ну а в даному випадку це що, вони Крим нам віддадуть? Ну яка яка може бути розрядка? Крим вони навряд чи готові віддавати взагалі, у них немає з цього приводу навіть думок, вони вважають, що це їхня територія. Але вони будуть пробувати моделювати якісь там речі. Ну, їм потрібно буде сідати за стіл переговорів і знімати санкції з Російської Федерації. Їм потрібно буде повертатися в глобальний світ. Тому що, що б вони не говорили, але станом на зараз, ні Китай, ні Індія їм... І не можуть, і не хочуть, що не хочуть. Особливо Індія, це просто прекрасно. Індуси — це взагалі це не та країна, яка... Це люди, які будуть торгувати і будуть і вміють торгувати. Точно так же, як китайці — це країна, яка з радістю підписує будь-які меморандуми, але неймовірно довго робить... Індуси скажуть, о, everything for you, $100, my friend, please, and I will do this for you. Да, ну, при всій повазі, індуси дуже різні, дуже прикольні люди, бувають просто, прямо згадали деякі персонажі, яких я знав в своєму житті із Індії. Це якраз от я коли читаю про те, як руснява пропаганда орет, як, значить, індуси їм допоможуть обійти санкції, я прямо уявляю цього розпливаючогося мешканця Нью-Делі, який вже дуже чекає російський дисконт на 80%, щоб щось у них купити на справді. Звичайно, тільки так вони будуть поступати. Причому в будь-який момент вони скажуть, ні, ми не купуємо. Ну, да. Пускайте цифру. І все. І... А поява Ірану, якщо Іран з'явиться на цьому ринку, це буде, звичайно, величезним плюсом, тому що з усіх сторін можна буде їх віджимати. Да, от єдине залишається країна під назвою Ізраїль, яка в цій історії дуже незадоволена всім цим мізальянцям. І це видно, вони вже про це говорять публічно. Ну, вони півроку тому, коли перший раз про це почало говоритися, вони зірвали, по суті, угоду із Іраном. Тобто, по суті, чому Ізраїль тоді прем'єр приїздив в Росію, чому вони там таку жорстку позицію щодо України зайняли і так далі, і так далі. Mm-hmm. Для них ключове питання Іран. Все. Немає іншого питання для Ізраїля на сьогоднішній день. Ну, я їх розумію, з іншого боку, ніяких претензій, nothing personal. Ну, з іншого боку, от бачите, міністр оборони, вон Бенні Ганс зараз виступав, таких тут компліментів понадавав Україні, розказував, що вони підтримують нас. Вони, до речі, підтримують нас? Так, да, вони передали нам медичний польовий госпіталь. Ну, це вже хоч щось, теж чимало. Хотілося б трошки більше, звісно. Ну, ладно, розберемось. До речі, ну так, щоб підсумувати частину нашої бесіди, тобто, грубо кажучи, у нас така собі Перша світова війна, чи Ірано-Іракська війна, чи що? От ми, я не знаю, от якщо от чим це можна порівняти, те, що у нас веде. Перша світова війна, іменно з точки зору того, що у нас так само фронт, по суті, не буде рухатись кілька років дуже серйозно, а потім просто, грубо кажучи, сподіваємось, Росія змушена буде йти в Кам'єн, в свій вагон. Ну, в принципі, напевно, можна таку аналогію сказати, що да, справді щось подібне відбувається. Поки що, на щастя, у них немає сил для того, щоб рухатися вперед. А у нас, на жаль, недостатньо зброї для того, щоб зробити оцей от великий ривок. Тому всі сподівання на те, що нам дадуть цю зброю, і тоді нам буде можливість, у нас буде можливість реально, по суті, видавити їх із цієї території. Ну, сьогодні Байден буде Зеленським говорити. Ну, понятно, ми не будемо знати 99% того, про що вони будуть говорити, я думаю. Але... Дивіться, те, про що говорив хтось із представників Генштабу на днях, говорили про те, що в сучасній війні, в принципі, контрнаступ – це не завжди піднялась армія, конечно, і конечно. Понеслась. Тобто, головна задача – це розбивати логістику. Да, от цим тобто, ми і займаємося. За три тижні знищено, наскільки я розумію, там точно більше 100 вже складів із боєприпасом. Так, це правда. Тобто, це справді, це те, що руйнує логістику, руйнує можливості, руйнує... Можливості армії воювати. Можливості армії воювати, да. Але коли б у нас було більше зброї, ми б могли знищити в рази більше цих складів, і тоді точно вони б змушені були б відходити. Ну що ж, побажаємо, щоб так воно і було. Ми сьогодні, бачите, не зачіпляли там якісь там політичні моменти, навіть наші внутрішні там певні. Окей, менше з тим, це якраз та історія, коли дійсно хочеться, щоб Україна якомога швидше вирішила це питання, а потім вже будемо задоволеними сратися між собою. Всі дуже цього хочуть, я знаю, друзі, я теж. Ну давайте трошки почекаємо ще чуть-чуть, тому що проблем у нас вистачає. Повірте, друзі, вище даху. Дякую вам дуже за розмову. Це був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, представник інституту майбутнього, очільник інституту майбутнього нашого Think Tank.
українського. Мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось.